Love it. До виконання вправи приготуватися. Бортник Євген, Супруненко Сергій, Гарник Сергій. На поміст номер 2 запрошується Бортник Євген. На перший поміст Супруненко Сергій. Насамперед хотів би сказати, що цей вид спорту, по-перше, оцінює кожного силу, міцність, чоловічу витривалість, і показує кожного, на що він спроможний. Я думаю, учасники, можливо, тут є різні учасники, одні як спортсмени, які займаються, одні початківці, але якщо спортсмени вже вийшли сюди, напевно, вони вже вирішили щось показати, дати свої результати. Загалом так, ніби. Нормально. Я тобі скажу, потім я знаю. Отже, зараз ми знаходимося на гирьових змаганнях і зараз проходить, власне, сам пік. Ви бачите, як спортсмени зі всієї сили намагаються показати як найкращий результат. Зараз проходить саме серце змагань, ми бачимо, як спортсмени закінчують вправи, і зараз ми візьмемо у них коротке інтерв'ю. Отже, власне, які зараз враження, які емоції переповнюють? Ну, дуже класно все. Витримав незабоєм відчуття, від адреналін і підскочив. Дуже все добре. Задоволений своїм результатом? Звісно, були кращі показники, але наразі такі, які є, такі будуть. Буду старатися, щоб показники зросли. Все, дякую за вас. Скажімо, основного секрету немає, як і в будь-якому виді спорту. Саме основне тут – наснага, бажання і витривалість. Тобто, як в будь-якій справі, бажання приносить успіх і результат. А можливо, якась особлива дієта чи витривання? Виспатись добре. Виспатись – це є, звичайно, потрібно. Спати завжди добре, не тільки спортсменам. Так як гірьовий спорт, як і будь-який спорт, притаманно ваговій категорії. Тобто, зазвичай, всі спортсмени вищого рівня, вони перед змаганнями 2-3 кілограми скидають, щоб, скажімо, попасти в нижчу категорію. Це, скажімо, один секрет з перемоги. А щоб попасти в цю нижчу категорію, як саме скидається вага, то це, зокрема, вживаємо тільки фрукти, овочі на протязі 2-3 днів, побільше бігаємо, басейн, тому подібне. Коротко. Може, коли запишете до дітей? Як він оцінює результати змагань? Чи можна, чи конкурентно здатні наші?
хороший потенціал. Рамоти, рамоти, розверни, гарно. О, о, о.